Кам'янець, епізод другий. Вітаю, друзі! Дякую, що завітали на Перекладенець, подкаст із людьми слова. Ми розмовляємо з перекладачами і перекладачками, товмачами, редакторами, коректорами, драгоманами, письменницями і письменниками, які діляться своїми неймовірними історіями з таємного світу перекладів. Обов'язково залишайтеся з нами до кінця, бо найцікавіші історії згадуються, коли гості вже стоять в коридорі. Я дуже радий, неймовірно радий, що на перекладинці сьогодні завітав Тарас Прохасько. Вітаю. Добрий день. Вітаю. Ми почнемо з такої детективної історії. Скажіть, будь ласка, ви читали статті про себе у Вікіпедії? Так, я читав, і після якогось часу я зрозумів, що, ну, чи принаймні я не маю потреби того читати. Більше того, я кілька разів бачив щось подібне на якісь диверсії або ще якісь акти вандалізму. Так, або ж там часом було змінене, чи то прізвище якось навмисне, чи ще щось було дописано. Але потім воно якось то виправляло. Так що, так. Я не зі всім там згідний, але розумію, зрештою, що енциклопедія, якою би вона не була, це все є страшною редукцією людської життя, людської особи і світу тої людини. Тобто це є шагренева шкіра, незважаючи на те, що чим більше стаття поширюється, тим менше вона говорить про ту справжню людину. Ту справжню людину, власне. І теж питання, якою мовою, так вона про неї говорить, тому що в певному сенсі ці 12 статей, які про вас є в Вікіпедії, 12 мовами, так, вони не є перекладом якогось основного тексту. Так? Це ті люди, які її готували, вони, напевно, з якогось базового тексту вибирали те, що вважали найістотнішим, найцікавішим. І чому я згадав, власне, про детективну історію зі зникненням і матеріалізацією? Тому що, дивіться, є 12 мов, так, якими є стаття в Вікіпедії про Тараса Прохаська. Українська, англійська, німецька, французька, польська, чеська, білоруська, російська, перська, арабська, єгипетський варіант, китайська і грузинська. І дуже цікаво, що в жодному із цих варіантів немає повного переліку мов, якими перекладено ваші твори. Тобто десь щось зникає, десь щось з'являється. І якщо коротко, перська, китайська, арабська статті нічого не згадують про переклади взагалі. Там стисла біографічна довідка, перекладена з якоїсь основної мови. Англійська сторінка згадує переклади англійською мовою, німецькою, польською, білоруською, російською. Білоруська згадує тільки переклади на білоруську. Німецька згадує переклади на польську, російську, сербську, чеську та англійську. Французька згадує англійську, німецьку, польську, білоруську, російську. Чеська згадує переклади природньо на чеську, німецьку і польську. Російська версія згадує переклади польською, англійською, німецькою, російською. І польська англійською та польською. Тобто ми бачимо, ніде переліку вичерпного немає. І як основний герой цього сюжету, як воно є насправді? З кількома мовами все-таки перекладено ваші твори? І як виглядала ця співпраця? Чи були ви якось залучені до цих перекладів, чи до вас зверталися? Як це? Так, я не знаю насправді точної кількості мов, але з багатьма з яких переклади, які робили, я був, ну, я про них був поінформований, я в певному сенсі консультував, чи як це називається, співпрацював з перекладачем. І мені в багатьох випадках дуже подобалася, власне, ця робота, тому що я бачив, наскільки перекладачі вишукують способів адекватного, власне, перекладу. Ну, передовсім мені йшлося про мій роман «Непрості», який навіть українською
Ну, дехто казав, що є багато незрозумілих слів, але вони там навмисні вжиті, і більше того, вони вжиті там в такий спосіб, що їх можна не знати і не розуміти. Там є спеціально такі фрагменти з гуцульськими різноманітними словами, які потрібні тільки для, от, власне, для цієї мовної музики, тільки для того, щоб почути, як буває, що є. Вона не має ніякого смислового там особливого значення. А і от одна, не пам'ятаю, одна така була річ, коли це збиралося перекласти німці ще дуже давно. І у них як то велося у ті давні часи, експертом по славістиці була, очевидно, русистка. Так, зрозуміло. Так, україністика там слабо розвинула. На той час ще навіть не було цього Грайфсвальдської кафедри, яка вже досить довго є у Грайфсвальді на півночі німецької. То була Німеччина перша кафедра україністики поважна. І от вона дала таку внутрішню рецензію, що це взагалі дуже не надається до перекладу, тим більше до німецького перекладу, тому що воно написано на гуцульську якомусь діалекті, при тому гуцульсько-балканському чи якось там. Ну, тобто це було якийсь нонсенс, одним словом, такого не буває. Навіть чорногорська мова, воно би звучало більш нормально, ніж це те, що вона сформулювала. Ну, я розумію, чому так сталося, тому що це справді є тяжкий для перекладу роман, тим більше він насичений не і мовними реаліями, і тими реаліями, які стоять за цими словами різноманітними. І перекласти так, щоб це було не просто якась суцільна екзотика для інших мов, то є дуже тяжко. Але усі, хто це робив, то виявлялися майстрами видатними, і дуже-дуже добре було з ними співпрацювати, і кожен знайшов якийсь свій хід. Скажімо, англійський переклад зробив шотландець, а тепер зав кафедрою чи декан Оксфорді чи в Кембриджі Вільям Блейкер, який є Ойлем Блейкер, який ще й до того всього є тепер членом журі, одним з найголовніших членом журі Букерівської премії. Такий контакт маю. Хороший контакт. Дуже добрий російський переклад був зроблений у 2010 році, і він навіть був відзначений за найкращу перекладну книжку Росії в 2010 році в видавництві Адмаркіним. Тут також таке цікаве видавництво все було. Польський переклад то взагалі зробила дивовижна перекладачка Рената Руснак, яка сама є також з гір, і вона багато розуміє такі речі, і дуже добре володіє українською мовою різних діапазону. І це такі, то, що я знаю. Дуже прекрасні чеські перекладачки були дві, які разом робили цю. І мені було дуже приємно з нею працювати. Але крім того, з'явилися такі речі, як, скажімо, наша
з Мар'яною Хасько, серія книжок про кротів. Вона пішла собі якимось своїм шляхом окремо, бо це вже ми до того до перекладів ніяким чином не мали доступу чи ще чогось. Ну і скажімо, вона є перекладена китайською і корейською, і видана і там, і там всі три томи. І я навіть то маю і розглядаю його просто як графіку таку, тому що нічого не розумію і не можу сказати, наскільки китайські реалії тонкощі, як вони передані там. Тобто перелік Вікіпедії явно не повний, там бракує китайської і корейської перекладу саме. Так, якщо брати все, так. А як виглядала співпраця з перекладачами на такому практичному рівні? Тобто вони, не знаю, там писали вам, що Тарасе, ми тебе, звичайно, любимо, але що це за слово? Ну, чи... Так, так. Так приблизно. Приблизно так. От з найбільша була, найретельніша співпраця була власне з Ренатою Руснак і з російським перекладачем. Він і вони просто питалися от деякі речі, такі. Так само на англійську мене перекладав Марко. Андрейчик. Марко Андрейчик, такий українець американський, давній. І він також деякі речі мене питався, що саме то означає. Тобто вони, звичайно, що не пропонували якоїсь свого мовного варіанту, вони намагалися зрозуміти контекст якогось слова, мого, що воно саме в тому місці, про що йшлося, як би це можна було розплутати. Бо... Ви завжди згадували, про що там йшлося, чи треба було самому вникати, і, Боже, що я тут написав? Ні, ну я дивився в телеграму, чи я можу сказати, лист, і питався, що то значить отут. Ну і вже на той момент, чи пам'ятав, чи не пам'ятав, але намагався зрозуміти, що то значить, і наскільки міг пояснював, про що йдеться. Подвійна інтерпретація, трошки помагає. Класно. Чи було таке, що, не знаю, вам, тобто, коли ви читали переклади, наприклад, польською чи чеською, чи знаходили ви такі речі, які, на вашу думку, додавали до оригінального твору? Бо завжди, коли говорять про переклад, кажуть, що, ну так, це про компроміси, це про те, що щось втрачається. Чи побачили ви в перекладах своїх творів щось, що завдяки особливостям тих мов додалося? Так, я думаю, що було таке, особливо в польському перекладі. Ну, хотів би сказати таке, що моя перша книжка, видана в Польщі, це була «Інші дні Анни», збірка таких великих оповідань, чи як я то для себе називаю, малесенькі романи. І виявилося, що коли вона вийшла тут, в Україні, то вона вийшла у смолоскипі ще у 98-му році. Я не знаю, чому, чи така була довіра до автора, чи просто бракувало кадрів. Ну, взагалі-то в ті часи ще було досить тяжко з редакторами, зі всім таким. І от це видавництво «Смолоскіп» – це було одна з перших, які взагалі взялося за видання нової української літератури. Але вона не була відредагована взагалі. Тобто, от там були просто ляпи і проїзди, які мав би побачити, якщо не редактор, то принаймні коректор. Але так вона і була. От як я подав рукопис, машинопис ще тоді, так воно і пішло. Ну і звичайно, що у польській мені сподобалося те, що там вже було відредаговано, хоч і перекладено польською, але відредаговано. Ну і багато є таких речей, скажімо, я спеціально писав багато
фрагментів у різних оповіданнях чи в романі я писав, орієнтуючись на якусь таку не так українську ментальність. Я не кажу, що все, а як на певну центральноєвропейську традицію. І тому у деяких випадках виглядало так, що ті якісь речення чи вислови, які, які у нас тепер уже навіть здаються якимись не цілком українськими. Ну, русські би точно сказали, що от це все зробили поляки і австрійський генштаб, і тільки штучний язик і все таке інше. Ну, але це наша галицька мова, і вона у багатьох випадках конструкцією має подобу на інші центральноєвропейські якісь речі. І тому у деяких випадках фраза якась певна сказана по-українськи, коли є перекладена на польську, то вона звучить власне у тому тембрі, в якому ми її вживаємо, звуковому. Я не знаю, чи добре тепер переказав, але є такі, скажімо, мені також закидали ще на початках, потім то вже все відпало, все стало зрозуміло, що це такі особливості, але ще на початках багато хто зі Сходу казав, що це є дуже західняцька мова. І от, і власне, про ці моменти. І часом оця західняцька мова, вона у перекладі польською чи чеською, вона звучить красивіше. Гармонійніше, можливо, так? Тобто воно вже сидить в цьому контексті. Дійсно, тоді починаю розуміти, що це є та Центральна Європа, про яку собі думав, і що ця, що не тільки лексика, а і передовсім якась ментальність, ритміка, мелодика центральноєвропейська, вона має велику спільність між собою. І коли ця та сама фраза є сказана якоюсь іншою центральноєвропейською мовою, то вона тоді звучить от так поліфонічно, так як... Так, як Центральна Європа поліфонічна, так? Ну, власне, так, і починаєш то розуміти. А в мене були такі якраз якісь такі думки про те, щоб писати, ну, принаймні, цю першу свою книжку я написав так, що там нема якогось явного прив'язки до географії такої детальної, що так. То є то, це такі місцевість, то нема там ніяких топонімів, нічого. І відповідно вийшло так, що у Польщі мої книжки сприймалися не тільки як от переклади з української, що то такі моди, українські піса, чи щось там, та-та. А вони, це я тепер кажу без якогось там хізування, бо то нема чим хізуватися, але дуже багато, дуже велика аудиторія була така, що сприймала не просто як літературу, таку саму, як якась от своя карпатська, чи якась там центральноєвропейська література, без особливого. Ну, і вони її прийняли завдяки ще й дуже доброму цьому перекладу і завдяки цьому, цьому центральноєвропейському якомусь чиннику, вони прийняли її не як якось окромішно література про Україну, і от ми можемо почитати цю книжку і довідатися щось про Україну. То було щось таке, що ми читаємо і довідуємося просто про себе, про людей і про таке інше. Тобто вона універсальніша, вона виходить за межі про ту українську культуру чи... Ну, виявилося, що її так сприйняли, що... ну, ясно, що... що це стосується, власне, тільки тих чехів, словаків і поляків, бо
в Росії вже було зовсім інакше. Тобто в Росії це виглядала ця книжка як якийсь гонконгський чи тайванський роман. Тобто якась екзотика. Так, тут тотальна екзотика без прив'язки. Була така, була така колись така, не знаю, чи теорія, чи гіпотеза, така відповідь, літературна відповідь колонізаторам. Тобто, коли починаючи з 80-х чи 90-х років, а тепер це вже взагалі загально поширений феномен, коли англійською мовою пишуть колишні колонії, починаючи від якихось там Антильських островів і закінчуючи, власне, Філіппінами, Малайзією і Гонконгом, і вся Африка, Іран, тобто, і вони пишуть англійською, і це є англійська, вони від початку, це не є перекладена література, от, власне, цей Букер ж так само є свідченням того, які там різноманітні автори зі всього світу, і це не перекладні. Але натомість вони, як колись Гоголь підірвав руську літературну мову українською, так вони підривають англійську мову, чи, ну, це так підривають, то не є коректно, вони її розвивають. Але, тобто в англійській мові завдяки цьому з'явилося як купа дерев, рослин, явищ, феноменів, реалій, власне, які вже не перекладаються, які взяті з тої мови, і вони ними користуються. І от русські, отримавши непростих, то вони були, власне, шоковані, як неможливо по-русски перекласти українську так, щоб не залишити її. Тобто, як багато слів в російській мові не вистачає для того, щоб передати реалії української мови. І наскільки вони мусять закутнути багато українських слів, і то не хлопець, горілка і ще щось там, а набагато інших слів. І вони мусять це зрозуміти, що інакше все. Ну, тому для них це було набагато більш екзотичною книжкою, ніж для наших ближніх сусідів. І ось, якщо повернутися до наших сусідів і пов'язати це з постколоніалізмом, так, чи не вважаєте ви, що на таке сприйняття вашого роману і взагалі перекладених ваших творів вплинуло те, що з одного боку є ситуація після розпаду імперії Габсбургів, тобто всі ці національні літератури, вони в якомусь сенсі, так, вони були постколоніальними, або принаймні вони йшли, правда, в цьому фарватері постколоніальному, це з одного боку. А з іншого боку, чи не допомогло, власне, те, що ми мали цей спільний досвід і мали цих, ну, десь 200, десь більше років співіснування, які створили ось цю базу реалій, якої, наприклад, бракувало там, ну, і ніколи не було в Росії, щоб можна було свої слова знайти на ті українські. Тобто, як оцей історичний підтекст вплинув на таке прихильне сприйняття, наче не перекладної літератури? Ну, ясно, що це спільне життя у якомусь тривалішому навіть періоді, тому що про там Річ Посполиту і ще про Литву перед тим, а ще перед тим, то, що відбувалося на Галицько-Волинській Русі, які перебували в постійному контакті з, власне, з західними сусідами, при тому навіть з такими, з якими здавалося, що спільної мови не знайдеш, з мадярами, там, постійно, та, вони
дуже тут були присутні довгий час. І цей спосіб взагалі суспільного договору якогось певного, який тут запанував, і який ми прийняли, і це воно включається у праві, у звичаєвому праві, у укладі цеховому, у самоуправлінні, ну і так дуже-дуже багато різних речей. Ну, а потім, звичайно, це ще все було конкретно зшито, склепано німецькою технологією. Так, і бюрократією. Так, ну, але передовсім, ні, я говорю навіть ще про той німецький вплив, коли, ну, от, подивіться, скажімо, всі більш-менш речі, які стосуються технології, вони німецького чи ремесла якогось, чи промислу, чи ще чогось, то все німецького походження, навіть той якийсь геблик, чи що, який нам здається, що о, то таке наше слово, поеблював дошки, ні, то все німецьке, чи братура, ну, це таке то, що люблять наші часом. Тепер люди згадувати, о, як то було, треба записати собі, як то у бабці казали, бляд, братрура, то наші такі слова. Rounded. Так, то все наші слова, дійсно так. Але то все німецькі слова. І от це звичаєво-правова така польсько-литовсько-руська, от власне наша руська, річ, вона, приправившись оцими всіма технічними штуками і організаційними штуками німецькими, вона дала цілу таку якусь поле порозуміння, яке абсолютно не було притаманне у Московії. Тому що, важливо, яка дивна штука ще така була, що Московія від початків, коли тільки туди почало щось там з'являтися, вони завжди усіх іноземців вони тримали у якихось окремих дільницях, там якісь там німецькому колонії, і там дійсно, і там був капут з тими, ну, і вони не мали доступу, до них не мали доступу, тобто вони виконували щось там, якусь функцію. Чи купці, чи хто, вони всі були дуже ізольовані і страшним гріхом, злочином для тих іноземців було піти кудись в люди, а так само як мусульман, а злочином було їхніх людей було туди пхатися, контакти з іноземцями завжди там були, не тільки в Радянському Союзі. А тут навпаки, в цьому порі воно все дуже перемішувалося. І так само ця потім уже, коли вже навіть наша Галичина наповнилася і поляками, і при тому на різному рівні, не тільки у містах, а і в селах. У селах. Так само з євреями, з жидами, які були дуже, вони не були замкнуті у якісь гетто чи якісь ті кагали, вони особливо вже в останнє століття, то вірмени, які тут вже, ну, тобто тут завжди існувала власне оця полілінгвістичність якась певна. Так, тому що одномовність кожної країни, вона для Центральної Європи ніколи не була норма, так? Тобто завжди була ще в середні віки там мова адміністрації, мова науки латина, була мова народна, була якась мова, якою послуговувалася шляхта, ну, довше часто була французька мова, так? Народ розмовляв своєю мовою, і ніхто там особливо не звертав уваги, що це за мова, так? Але так чи інакше була ось ця поліфонія, так? Вона була дуже властива
Ну, це, напевно, навіть виходить за межі Центральної Європи. Це взагалі європейська річ, так? Тобто така багатомовність. Так, і вона, але вона, крім того всього, створює певну фізіологічну, психофізіологічні властивості, ну, просто звички. І, ну, це так, як бачити щось. Тобто люди, діти, які тут народжуються, вони бачать ці контакти, і вони чують ці різні мови, і вони розуміють, що, що треба порозумітися, що це не є заперечення, а, ну, так, триматися свого, там, все, своє церкви, все це. Але саме оце, що, що коли ти щось хочеш, то ти мусиш порозумітися. І відповідно, то, що це не є нічого надзвичайного чи страшного, тобто ти здатен порозумітися, бо то не так тяжко. Бо, от, скажімо, ті ж русські, вони для них якусь, ну, щось інше, якась інша мова, то вже, ну, все, німець. Німець. Хоча ми теж кажемо німці. Ми пізно почали казати. У нас пізно почали казати німці. Нас більше казали там різні шваби і, і русаки, і такі інше. Але і от така ця є особливість цього, цього регіону, звичайно, що це є взаємного такого багато прониклого постійного трансляторію, таке собі постійний переклад. Тобто це ситуація, власне, постійного перекладу, постійного існування між мовами, так, цього посередництва, цього завжди треба домовлятися, так? Завжди треба домовитися, дійти якоїсь згоди. Так, домовитися і звичайно, що, що добре казали, що були цілі шари людей, пласти, які, які нібито й не потребували того, але все одно вони розуміли, що це є. Тому що коли, скажімо, селянин десь зі Снятинщини приїжджав на базар до Гроденки чи ще кудись, і там він продавав і зустрічався з дуже різними мовами, то мусили знайти якусь спільну мову із жидом, із поляком, і ще там Бог знає з ким. З німцями. Німці, молдави, молдавани. Та. Тобто це все було, навіть якщо не було особливої ідилії і цієї поваги якоїсь до чужої мови. Чужа мова все є, так як у дітей, вона у дорослих то також залишається, таких дитинних дорослих, частиною великих всяких приколів. Тобто, а вони кажуть «піво». Тобто оце, це у простодушних людей, простих людей, скажімо так, чужа мова усе є, ну, це так, як якийсь папуга або мавпа, що щось намагається сказати, але щось таке кривляється. Так. Але навіть якщо нема цієї, бо тепер часто говорять про цю ідилію, там, скажімо, золотого часу перед Першою світовою війною, коли чудесно співіснували, ну, вони мирно співіснували, і цього досить. Оце розуміння того, що треба співіснувати без особливого, навіть коли немає якогось захвату чи, чи любові, але оцей суспільний договір не бити відразу один одного по голові палицею, а спробувати щось договорити. Так, і зрештою, як не дивно, це оця відмінність часто, не знаю як тепер, але ще в останні десятиліття було таке, що казали, що от, ну, з
великої України люди, навіть україномовні українці, вони казали, що галичани якісь такі, вони непрямі, вони прошу, перепрошую, а сам собі думає, що і я все тоді казав, ну а що, краще бути прямим таким, як москаль, і відразу в рило, чи нахер іди. Тобто це і є власне суспільний договір, який не передбачає взаємного ентузіазму чи якогось там любові страшної, але передбачає мирне і корисне співіснування. І це співіснування, воно перейшло з часів імперії Австро-Угорської якимось певним чином на Євросоюз, де ми можемо не любити зараз, особливо мадярів, можемо дивуватися, що такого сталося зі словаками, але з іншого боку маємо розуміти, що раз ми хочемо бути з ними в одному утворенні, ми повинні якось домовлятися і співіснувати. Так? Тобто, може без якоїсь братської любові, але принаймні говорити і намагатися знайти так, якесь порозуміння. І можливо, цей історичний досвід Галичини, він допоможе і всій великій Україні, так, якось зайняти цю позицію такого домовляння і існування в цій поліфонії. Так, при тому вона абсолютно не, це зовсім не то, що є рабське упокорення, яке було у Російській імперії. Тобто там було все чітко зрозуміло, що українською собі, що ти є вже дурак, тому що ти українською говориш, і говори собі у себе в селі, в хаті, найбільше на а далі ти не попхаєшся, тому що російськомовний є по-любому ліпший. А тут такого не було, попри те, що держава, звичайно, особливо поляків підтримували на Галичині, ну, тобто поляки тут особливо трималися і за Австрії також, і у них все були ці відчуття зверхності не тільки мовне, а просто суспільне, що вони є тим державотворчим елементом, тут, навіть за часів Габсбургів, але разом з тим, ну і незважаючи на купу зневажливих речей, які зустрічалися в житті кожного українця, який десь контактував з якимись інтелігентними поляками, то все одно з боку українців це не було прислужуванням і покорою. Тобто, тому що цей суспільний договір дає можливість відстоювати своє право і гідність. Я приймаю цю загальну домовленість, але приймаючи її, я стаю її частиною, і мене тут вже, вона вже мене також захищає. Тобто, от такі якісь дивні речі. Так, бачите, ми якось заглибилися в історію з питань лінгвістичних, але воно все пов'язано, тому що так, як пояснити наявність цих усіх слів, які так відносно легко сприймаються, перекладаються мовами сусідів, так, і які не зрозумілі, не приступні для інших мов, які далі від нашого регіону. Тобто без екскурсу в історію ніяк. А якщо повернутися до перекладачів ваших і говорити вже про такі загальніші речі, чи вважаєте ви, що перекладач є співавтором? Так, я вважаю, що перекладач є співавтором. І більше того, я вважаю, що певну національну літературу робить насправді перекладач. Тобто, коли йдеться про літературу, не про інформацію, а про літературу як певний спосіб пізнання світу, ближче й до поезії, до філософії, тобто, що це не є
географічний опис чи характеристика якогось виду, чи ще щось таке, чи симптоми певної хвороби. Коли йдеться про літературу як мовний якийсь феномен, який діє через мову, виключно через мову, через мовні побудови, не через факти, які тою мовою викладені, а через плин і життя, пульсацію самої мови. У цьому вулканчику маленького цього роману, чи там баняку, от є якісь книжки, це такий баняк, в якому немає значення, що там вариться, які там інгредієнти, має значення, ну, тобто, має значення от саме то, що воно тепер там все вариться разом. Отак, це є літературний твір. І я переконаний, що коли перекладач робить, він просто це найбільші творці національної літератури, можна так сказати, тому що вони найкраще, що є у загальному світовому, в цілому світі, вони перетворюють на своє, на в даному випадку на наше, чи на якесь інше. Тобто, більшість з нас може там сотні разів казати, запевняти в тому, що він страшенно, що для нього найліпший письменник є, там, скажімо, чи Шульц, чи Гемінгвей, чи ще хтось, хто там. Але якщо він не читав Гемінгвея оригіналом, чи не читав Шульца в оригіналі, то, то і Гемінгвей, і Шульц є для нього насправді українськими, українською літературою. Тобто, ясно, що ми це не можемо, ми це розуміємо, що це не так, що, але ми сприймаємо літературу будь-якого автора тою мовою, яка є наша. І відповідно, то, що зробив перекладач, то і є нашим Гемінгвеєм чи нашим Шульцем. І це частина української літератури, так само, як прохаська, тепер частина літератури польської. Так, і чеської. Так само, і відповідно от ці неймовірні такі штуки є, якісь такі перекладацькі, базові, які потребують, щоб той чи інший світовий автор просто з певним способом мислення і мовлення був присутній у тій чи в кожній національному перекладі якомусь. І от, скажімо, такими подіями останніх часів я можу сказати, що і що ми стаємо повноцінними, наша література стає повноцінною, коли ми маємо, скажімо, нарешті Пруста у перекладі Перепаді усів, коли ми маємо ще одного, але найактуальнішого на даний момент Шульца у перекладі Андруховича, коли ми маємо Рільке у багатьох перекладах. І, до речі, про силу перекладача дуже добре говорить той же ж такий приклад. Досить взяти якийсь, скажімо, великий том Рільке і подивитися, бо його перекладали багато, і перекладали якраз добрі українські перекладачі, і почитати його, і в тих різних перекладах, то
починаєш розуміти, що є не просто рільки ранній, рільки середній, рільки пізній, так, ще якісь, а є рільки Бажана, рільки Андруховича, рільки Митрофанова, чи рільки Стуса. І за кожним тим рільким, як казали ми поляки, рільким, ви казали на Закарпатті, за кожним рільким стоїть Андрухович, чи Стус, чи Бажан. Mm-hmm. Тому що вони роблять рілького нашим поетом. Нашим. Так само, як українська література потихеньку робиться їхньою, так? Так, і вони вже дуже, наприклад, Андрухович вже давно є польським і німецьким автором, а Жандан тепер взагалі для поляків, для німців, то вже свій просто. Так. Тобто Максим Стріха би з вами абсолютно погодився, так? Бо в нього є ця його видатна праця про український художній переклад між літературою і націотворенням. Так він показує, як переклади світової класики взагалі сформували не тільки літературу сучасну українську, але й в певному сенсі модерну націю. А чи переклад теж в певному сенсі формує письменника? Тому що ви взялися перекладати Анджея Стасюка, тому що вам хотілося, так? У вас було бажання. Чи помітили ви, що після перекладу, коли бралися, сідали за своє, то робите щось інакше, бо переклали уже щось з польської і якимось чином це десь засіло, десь залишилося, осіло? Чи була якась така інтерференція між вами і тим, кого ви перекладали? Воно так завжди є, коли автор, який є не просто перекладачем, а ще і пише щось своє власне, то звичайно, що кожен переклад він дуже впливає. Не можна так сказати, що відразу очевидно, але він дуже впливає, тому що по-перше, на автора впливає кожна добре написана, прочитана ним книжка. А що вже говорити про книжку, яку ти пропустив з однієї мови і перетворив її на свою власну мову. Mm-hmm. І відповідно ти пройшов своїми думками по цих всіх стежках і лабіринтах. І навіть з точки зору примітивної фізіології мозку утворилися певні нові асоціації, зв'язки. Але крім перекладу художньої літератури, ви теж допомагали перекладати для серії «Моє місто», так, «Ділей НВ», книжки про Станіславів. Чи цей переклад літератури факту якось відрізняється від перекладу художньої літератури? Чи вам було складніше, чи простіше? Як ви згадуєте цю працю? Я перекладав таких авторів ще з 19 століття або з початку 20 століття, які тоді така література такого штибу, вона була трохи інакшою, як тепер. Вона була на межі красного письменства і факту. І про стиль, про виклад там дуже йшлося. Тобто я би назвав це також красним письменством. Того ж Баронча, чи ще ж там по-своєму вибудовуються ті всі речення, вони мають, то не є суха наукова чи історична, вона позбавлена абсолютно того, як вчать у школі наукового чи якогось стилю. Так. Вона позбавлена наукового стилю того, що ми тепер сприймаємо як науковий стиль. Чи позбавлена, зрештою, досить подивитися якісь старі газети,
І навіть у тому, що пишуть газети, ми побачимо, що вона позбавлена навіть того газетного так званого стилю, про який ми тепер знаємо. Тобто вони там особливо про якісь дрібні пригоди, якісь міські репортажі, вони писали набагато попущеніше, якось барвистіше, мальовничіше, ніж ми пишемо. Таке саме було про ці історії. Там дуже багато, власне, художньої літератури. І, ну, то було гарно. Але я ще перекладав, мушу сказати, що я ще перекладав Стасюка багато есеїв ще для Галицького кореспондента. Була така газета, і ми домовилися з Стасюком, що він буде присилати якісь свої такі колонки, як ми там називали. Так. Ну і перекладав. А також, що було дуже для мене тяжким і дивним, я перекладав також з його дозволу. Днями він загинув чи помер. Російський, ну, прекрасний стиліст. Лев Рубінштейн. А Лев Рубінштейн, він взагалі, він просто, от все, що він писав, це мовна стихія. Тобто там всі фабули, повороти, ходи, чи його поезії, чи його цих колонок, есею, це все воно будується на мові. І оце було дуже тяжко перекласти, тому що от видно було, знову ж таки, як багатьох різних глибинних інтонацій нема у українській мові, таких, як і російській, і навпаки. Так, як я говорив про той переклад російський непростих, так само тут уже в даному випадку не йшлося про лексику, а йшлося про якийсь характер мови. Тобто він дійсно якийсь агресивніший. Я не кажу тепер про мову ненависті чи ще щось таке, це є просто от такий буріший в деяких от публіцистиці, особливо чи тій есеїстиці, і він є зневажливіший до людини. Тобто він є такий більш тобто в самій мові є вже якась певна атака, напад на того, до кого ти говориш, певне звинувачення і певне опущення того, кого ти говориш, в самих інтонаціях. І це українською було тяжко перекласти, але можливо. Але можливо. Так. Чи можливо все перекласти? Чи можна знайти в мові, в рідній мові, засоби, щоб перекласти, власне, ось цю агресивність, чи якусь поетичність, чи якусь образність, чи якісь натяки, як, не знаю, в японській поезії, до прикладу. Чи нам до сили це? Ну, власне, добрий перекладач, він постійно йде на по цьому канаті. Я не належу до добрих перекладачів, мені було простіше, бо що Стасюк, що Вінсенс, то не так уже і то не тяжко. Але от, скажімо, я дивлюся на життя свого брата, перекладача, і я бачу, як що таке добре перекладачі. І у них є постійно оця канат між тим, що
є обов'язковим до ідентичного передання, що достатньо до, як то сказати, аналогічного чи якось так. Тобто, чи потрібний буквальний переклад завжди? І чи взагалі можливо, от власне, з мови, навіть не йдеться про культурну якісь там нашарування, mm-hmm. чи звички, чи особливості тої чи іншої нації, чи раси, але навіть чи, як в цих мовах, про що ті мови говорять взагалі, що вони хочуть сказати mm-hmm. самі для себе, і що вони, що нам з того доступно витягнути, і що нам потрібно з того витягнути, а що можна підмішати якогось розчину свого. Щоб просто, щоб воно не втратило взагалі сенсу, як такого літературного. Тобто це дуже, дуже тяжка річ, і я не знаю, як з нею дають собі раду великі перекладачі. Мова – це ж не тільки про лексику чи якісь реалії, так, позамовні, які ми можемо висловити. Це теж про граматику. І граматика, вона нав'язує певні обмеження, певні, може, навіть кайдани, тому що, коли ми говоримо, до прикладу, українською, і дієслово минулого часу, в третій особі воно зразу нам вказує на стать особи. Чи він прийшов, чи вона прийшла. Англійська мова цього не передасть. І там можна написати оповідання чи цілий роман від першої особи чи від третьої особи. І до кінця можеш не здогадатися, чи йдеться про чоловіка чи про жінку. В українській мові це неможливо. Те саме польська, де ми змінюємо деякі прийменники, ми змінюємо закінчення дієслів, залежно від того, чи є в групі, про яку ми говоримо, хоча б один чоловік. Так? Чи «оні» чи «оне», чи «пшишуе» чи «пшишлі». Так? Що робити з такими бар'єрами? Як їх перескочити? Чи можна? Якось же перескочуємо, правда? Так, це я думаю, що з цим вже все налагоджено. З цим вже все працює. Я недавно читав якийсь прогноз, що через 200 років в українській мові точно не буде родів. Mm-hmm. Але, по-перше, я думаю, що про 200 років тепер взагалі стосовно мови, то якось некоректно говорити, тому що ми просто не знаємо темпів цієї геометричної прогресії, прискорення часу, який відбувається, і це може бути через 30 років чи через 50 років, а може взагалі через 200 років не знати, що буде. Чи буде українська мова? Менше з тим, але що тенденція є така, що цього мало би не бути, цих родів, ти вже тоді будемо собі все легко. Мені дуже подобалося, дуже мені подобається, оскільки я часто пишу якісь такі напів публіцистичні, напівесеїстичні, ці всі тексти особисті, то мені дуже подобається те, що в польській мові можна обходитися значно більше без «я». Бо просто прийшов, або «забачили», або «помишляли». І все. А у нас, коли починаєш так писати, то все перетворюється до зловживання яканням. На яканням. Так. І воно ніби нікому не шкодить, але виглядає якось надто егоцентрично. Тому що коли цього постійного «я» нема, то навіть особистий, дуже інтимний текст, він стає менше якийсь бар'єр між читачем і текстом. А коли є «я», то постійно фіксуєш на тому, що це дуже-дуже людина, персональний якийсь досвід чи відчуття постійно транслює і наполягає на цьому «я». Що це власне йдеться про мене. Так. Переклад – досить таке складне явище. І з усіма складними явищами дуже люблять їх якби використовувати для пояснення чогось іншого, розширюють завжди там їхній вплив, їхнє значення,
починають якось там метафорично, метонімічно пояснювати цим щось зовсім інше. Якщо взяти ось таку, ось такий дуже широкий підхід до перекладу, то можна десь собі сказати, що, напевно, коли ми пишемо, коли письменник творить, то він в певному сенсі теж перекладає. Так? Тобто він має думки, це одна річ. Так? Вони, можливо, десь там побудовані за якимись там логічними законами, якісь спогади, але ж є ще запахи, є образи, є те, що ми бачили, є те, що ми чули, є те, що ми торкалися. Так? І нам це теж треба перекласти, перекласти в текст. Наскільки ви задоволені тим, як вам це вдається? Чи вважаєте ви, що ви те, що можете, видаєте все, чи цей переклад – це далі щось, з чим ви змагаєтеся, що якось не до кінця задоволені? Ну, я дуже давно зрозумів одну таку чи дві дуже важливі речі. По-перше, що реальність літератури є реальністю мови, а не реальністю того світу, який описуєш. Тобто у тексті, я знову ж таки говорю про художній текст, чи в кожному разі не технічний, не фактичний, що дуже важливим є розуміння того, що як ти передаш ту реальність, для читача не має значення. Тобто ти можеш собі ставити різні завдання і різні інші, але ти повинен звертати увагу на текст. Який є текст? Тому що текст є тою реальністю, яка сприймається потім читачами. І ця мова, це мовлення, власне, це текст. Текст є реальністю. Ти можеш старатися передати все страшно достеменно, але якщо цей текст буде через це неоковирним, чи обтяженим, чи якимось, хай буде він страшно ретельний і точний, але мало хто буде собі читати для того, щоб щось, власне, перевірити оцю точність і реалістичність, цю фотографічність тексту. Ну, а крім того, мистецтво, кожне мистецтво, і в тому числі мистецтво слова, тексту, чи перекладу, чи будь-чого, полягає у відбиранні, відсіюванні. Тобто кожен акт мистецький, кожен мистецький витвір – це є щось, це так, як якесь, скажімо, гніздо міського горобця. Тобто воно є складене за принципом того якогось гнізда, але це є одне з мільйонів гнізд. І там десь попав дріт, десь там попала якась гума, десь попав якийсь пластик, тут якісь такі патички, тут всякі патички, якісь ниткі шнурочки. І кожне гніздо, кожен мистецький акт, це є, власне, він тримається на тому, щоб не прагнути передати все і вмістити все. Це навпаки є, от так як ці там запхати руку у мішок з фасолею, і от що витягнути, то от ця група фасолин, яка в тебе у жмені є, вона і є мистецтвом відбору. Не вся фасоля. І це вже не є просто фасоля чи фасоля з того мішка. Це є та фасоля, яка опинилася у тебе, ті фасолини, які опинилися у тебе у руці. І тому, думаючи про виклад
треба думати про рецепцію, про сприйняття. Тобто ти повинен розуміти, що ти не робиш зліпку світу, ніхто не перенесе це у те, що бачив і що відчуваєш ти. Але ти можеш зробити цю картину тими якимись мазками, якими ти вважаєш за потрібне. Що даш, що не даш, що потрібно усунути. Головне, щоб оця конструкція гнізда, оцього тексту, щоб вона була гніздоподібною. І якщо йти за цією аналогією, за цією метафорою, то переклад – це мистецтво знайти ось ті елементи, з яких складається ось це гніздечко, так, чи витягти ті самі квасолі, і навіть якщо якоїсь бракує, ну то замінити. Або замінити, або зробити так, щоб браку тої фасолі не було видно. Тобто нема цієї фасолі. Або не витягнув її цього разу. І дуже така особливість, що будь-який художній текст, він передовсім діє на внутрішній, на особистий досвід читача. І тому потрібно розуміти, що одне і те саме речення, один і той самий образ у кожного читача викличе інші свої, якісь зовсім свою картину світу. І це так, скажімо, в давні часи, тепер, напевно, також таке є, в давні часи ми читали там якісь базові ті пригодницькі дитячі книжки і уявляли собі і Д'Артаньяна, і Портоса, і всіх інших. Коли нема ілюстрації ніякої, коли ще не бачив кіна, там, чи щось таке. І кожен собі його уявляв за тими речами, які описав автор, але вони доволі розмиті, насправді. Не старався точно передати кожен вигін шкіри чи ще щось таке. Тобто що є також, то, про що ви кажете, такий особливий переклад. Переклад власного досвіду і власного погляду на досвід і бачення того, кому ти хочеш розказати. Це така дуже такий тест характерний, такий дуже визначальний про те, як розказувати сни. Mm-hmm. От сон, переважно, коли розказують сни, так стараються ретельно його розказати, то є страшенна нудота, тому що матерією сну є не факти і не постаті, які там були, а їхня сукупність, освітлення, ритм, плавність і все таке інше. Тобто, власне, то, чого ти ніяк не можеш передати словами буквально. Бо коли ти починаєш це розказувати, мало того, що ти сам це добре пам'ятаєш, але тут просто якась зовсім інша матерія. І тому розказати свій сон так, щоб він був цікавим, власне, є це дуже добрий тест до літератури і до перекладацтва. Тобто зробити так, щоб він був сприйнятний комусь. Тут я не говорю про якісь ублажання чи щось таке, але просто щоб він щось промовляв комусь тому. Тому що неможливо читати чи щось такого, чого зовсім не розумієш. Ну так. Це було би якщо читати те, чого не розумієш, і я з цим стикався, наприклад, коли я був в університеті, намагався читати якісь твори наукові, і
воно абсолютно не відповідало. Тобто та мета, так, вона не відповідала тим зусиллям, які докладалися, щоб розділити, якось проникнути в цей неприступний текст. Так? І воно, напевно, воно писалося без думки про читача. Так, і, але разом з тим дуже багато пишеться літератури такої, тому що такої, що вона є багатьом незрозуміла, тому що сама практика художнього викладу побудови речень, ну, це також є певний договір, правда? Це є певна конвенція, це є конвенційна література, тобто конвенційне мистецтво, тобто є прийняті там якісь частини мови, частини речення, якісь закінчення, морфеми, і укладання їх в певному порядку. А художня література з цим дозволяє собі, і вон то її є призначення. Вона це все ліпить по-різному розтягує. Тобто художня література в тому то й полягає, що це є художня обробка мови передовсім. І люди, які не мають просто досвіду чи знайомства з такого типу викладом, такого типу дискурсом, вони просто можуть, ну, це для них тяжко. Це так само, як пити горілку без закуски. Тобто воно є тяжко, але треба випити доволі багато, щоб могти це робити легко і з насолодою. Тобто так само чи плавання, ну, чи будь-що, чи якесь скалолазання, чи їзда на лижах зверху, так само є і з літературою. Тобто потрібний певний чи. Це дуже добре передається на такій аналогії з якимось танцем або з якимось, наприклад, якимось айкідо чи ще чимось, коли пластика і вся динаміка, рухи і взагалі орієнтація на якісь певні вектори, напрями, вона є трохи інша, ніж у побутовому такому житті. І поки людина того не опанує, не просто завчить якийсь там крок чи прийом, а поки вона не змінить усю цю систему, де є центр і де є той коло твого переміщення, вона буде неоковирно, незграбно і тяжко рухатися. Коли ж це переступиш, то тоді вже можна не знати ніяких прийомів базових чи якогось па, воно все буде іти вже за цією самою своєю, ну, за своєю природою, за своєю течією. І таке саме є з сприйняттям мови. В тому числі літературної мови, художньої мови, потрібно трошки наприймати цих подач, як у тенісі, щоб могти їх приймати. Щоб їх приймати, так. І якщо далі йти за цим, то відповідно перекладачі художньої літератури, вони в першу чергу мають бути хорошими читачами. Вони мають бути дуже добрими читачами. І більше того, я знаю таких перекладачів, які, скажімо, мають свій план перекладу, якусь свою програму. Ну, вони роблять багато іншого, тому що не можна, таке життя професіонала, що він мусить. Але є певні надважливі твори для перекладача як читача, які він просто дуже-дуже хоче зробити у цій своїй мові. Тобто,
то це є, власне, любов читацька до того, не якийсь там розрахунок, що це потрібно, або це дуже важливо. Там це або, кон'юнктурно. Так, або кон'юнктурно, або от зробили, сказали, переклади, ну я подивився, ну там непогано, нормально. А найкраще це коли, власне, стається оця якась залюбованість, закоханість читацька, і ти хочеш це подати далі. Тому що, взагалі, я також знаю віддавна, що таке є, що потрібно для того, щоб, бути письменником. Для того, щоб бути письменником, треба двох речей. Ну, потому вже все решта прийде. Але двох речей. Потрібно уміти щось побачити. Щось таке дуже, от щось побачити. І дуже хотіти про це, що ти побачив, чи як побачив, поділитися, розказати комусь. Тобто це прагнення цієї оповіді. Чомусь я хочу, щоб то, що я побачив, тут же то, що я дізнався, щоб це комусь ще розказати. Не тому, що воно є там конче повчальне, чи я не маю що робити, тільки то, щоб оповідати, а оце є це бажання дару цього віддати, поділитися. Ну, тобто, це, власне, полягає у цій великій ідеї творчості взагалі, як Духу Божого. Тобто кожна творчість справжня, вона є подобою Божого творіння. Тобто сам цей процес творіння, це бажання сотворити і дати, це є основа цієї. І от перекладач, як письменник, а українське слово письменник не заперечує, що перекладач є письменник, абсолютно, тому що він також це все пише. А ще мені дуже подобається, у балканських мовах є списуватель. Списуватель, ще цікавіше, що він просто не просто малює з натури. Списує. Так. Все треба списати, описати. Списав скласти, так. І оце бажання перекласти щось, що тобі дуже-дуже, що ти запізнав і полюбив, то є дуже сильна мотивація для перекладачів, і переважно воно тоді виходить надзвичайно якось органічно. Органічно, бо це було ваше бажання. Чи є зараз такий твір, який ви дуже хочете перекласти? Бо знаєш, що так було з Андреєм Стасюком, так? Що ви почали так. Без гонорару, без нічого, просто переклали, щоб перекласти у початках. А тепер чи ні? Щось з тих мов, якими ви читаєте, яким вам хотілося поділитися, власне, цим, зробити цей дар? Ну, тепер чогось такого актуального нема. Я кажу правду, бо я тепер щось про інші речі думаю і маю інші бажання, так що нема такого якогось запалу перекладацького. Може, ви думаєте про свій магнум опус? Може, думаю про думаю про те, що треба написати, дописати те, що я вже давно задумав і якось ніяк не можу то закінчити. До речі, воно в певному сенсі також вийшло, виходить перекладацьке, тому що це роман про такого англійця, який був кореспондентом певного журналу англійського у Карпатській Україні у 39-му році. І він написав серію репортажів, які зробив книжку про цю Карпатську Україну, і відповідно він
страшно багато мав розмов, зустрічей і інтерв'ю. І от то також насправді це є було певне перекладацтво, тому що як він з тими людьми порозумівався, що він зрозумів, що не зрозумів. Хто не перекладав, так? Не, з яких мов? Так, ну він знав польську, німецьку, але як, чи всі на Закарпатті знали польську, німецьку, щоб з ним вільно говорити, я не знаю. Радше мадярську вони мали знати. Але так чи інакше, я думаю, те, що ми з вами говорили сьогодні, те, що ми зробили, це теж в певному сенсі дар. Так? То, як ви бачите, переклад, що я про нього думаю, як. Ну, тільки в тому є сенс, цієї діяльності літературно-мовно-словесної, бо йдеться, як кажуть медики і біологи, про донорно-акцепторний зв'язок. Тобто коло є неповноцінним, чи всі речі є неповноцінні, якщо нема оцього одночасно чи взаємно процесу давати брати. Читання є також давати брати, тому що так чи інакше ми не тільки беремо щось звідти, а ми потім то далі якось передаємо. Ну і а переклад це просто найбільше, що може бути пік донорно-акцепторних зв'язків. Там взяв туди, дав звідти забрати. І ще автор і перекладач, значить, мають бути однієї групи крові. Принаймні сумісної. Пане Тарасе, я надзвичайно вам дякую. Вийшла цікава розмова. Зазвичай я ставлю ще такі типові запитання усім гостям. Для вас, може, два, щоб ми не порушували цієї структури, яка у нас виникла і з'явилася. Що для вас було би вершиною кар'єри? І чи розглядаєте ви взагалі своє письменництво, свою працю в літературі як кар'єру? І чи можна говорити там про якусь вершину? Так, звичайно, що про вершину кар'єри якусь можна говорити, але оскільки це не є моя основний життєвий вияв, ця літературна кар'єра, письменницька кар'єра, а по-друге, я знаю, що кар'єра і перебування письменника у світі – то є різні речі. А крім того, я знаю, що і вже бачу з власного досвіду, навіть з власного досвіду, як наскільки плинною і мінливою є доля взагалі літераторів як якоїсь певної сукупності часової. І нема чогось такого, щоб гарантувало пік кар'єри. Тобто кожен для себе може поставити щось там. Я, якщо би говорити про кар'єру, я би хотів могти жити скромно з писання доти, доки буду жити. Тобто я би хотів не стратити притомності, оскільки в мене правдоподібно не буде ніякої пенсії, то я би хотів, це би вважалося піком кар'єри, якби я міг, наприклад, коли там я вже буду пенсійного віку і все ще дописувати щось в якусь газету чи журнал, чи видати якусь книжку, щоб принаймні дістати якийсь аналог цієї пенсії. Спробуйте більше уваги перекладу приділяти, тому що, може, там гонорари будуть вищими. Так, може, так. Притому я вже давно відкинув всякі уявлення про себе і
якийсь там будинок десь куплений, mm-hmm. як то робив Томас Ман, чи mm-hmm. купу теперішніх якихось бестселеристів. Тобто не йдеться про зарібки такого гатунку, але от просто, щоб не втратити притомність до кінця життя, щоб могти працювати хоча б в якійсь примітивній дитячій манері, але щоб то можна було, щоб працювати далі так. Це моя кар'єра би була блискуча. Блискуча. Я впевнений, що вона вже вдається і вдасться. І, власне, питання кар'єри і те, що ви стали письменником абсолютно свідомо, бо не могли ним не стати, правда? Але водночас одне із запитань, теж, яке я ставлю своїм колегам, перекладачам і теж письменникам, це як ви бачите альтернативну реальність? Якби не письменник, то хто? Ну, я дипломований біолог. А крім того, після початку кризи у науці і господарській діяльності я був барменом, і мені то дуже сподобалося, так що... Пам'ятаю каву в Брюзі. Так, я ще хотів би, а особливо я думаю, що тепер тебе мало великі шанси, тому що тепер якраз з'являються знову повернення до якихось таких не надто молодих і не надто жвавих у обслуговуваному персоналі. Так, тобто, зрештою, я також працював на радіо якийсь час, і я все мріяв по тому, коли настала ця епоха страшенно жвавих діджеїв. Так. Я все собі уявляв про якусь нічну радіостанцію, зрештою, яку Юрко писав в Радіо Ніч, але то трохи інакше, про якусь просто таку альтернативну програму, де якийсь старий дядько довго собі щось говорить, спокійно, не намагаючись попасти у цю молодечість. І я думаю, що щось би таке було. Тобто безліч варіантів, насправді. Так, безліч варіантів. І що найголовніше, що я не маю якихось тепер візій і планів стосовно того, щоб займатися чимось альтернативним, але я не можу позбутися такого, знову ж таки, з досвіду такого постулату, що поки живеш, то не можеш гарантувати, що будеш жити далі так само, як живеш тепер. Тобто ці всі зміни, і особливо з теперішнім страшенною турбулентністю і в Україні, і у світі, то тим ще доведеться бути невідомо. І взагалі, як буде, і просто, знову ж таки, так, як у Будо, не потрібно чекати саме з якогось одного боку цих змін, а просто бути готовим до того, що вони можуть бути і цього досить. Добре бути готовими, де? Так, але переважно приготуватися до чогось конкретного, це є не приготуватися до того, що станеться. Так. Ну, на жаль, така доля. Можна все робити, знаючи, що буде отак, а воно вийде інакше, і тому важливішою є готовність просто до того, що можливі зміни. Можливі зміни. Готовність до невідомого. Так. Чудово.
Дякую, що дослухали до кінця. Дякую вам. Дякую. Якщо вам сподобалося, і тільки якщо вам сподобалось, натисніть кнопки «Підписатися», «Стежити», «Вподобати», «Поділитися». Одним словом, тицяйте на все, що побачите, бо без вашої підтримки цього подкасту не буде. Підтримайте нас на Патреоні і Buy Me a Coffee. Ставайте патронами і патронками. Для вас ми підготували особливі історії з Перчиком. Всі посилання будуть в описі до подкасту. Бережіть себе, тримайтеся за ручки. Побачимось і послухаємося за наступним перекладенцем. І наостанок, якщо у нас перекладенець, то як же ми без перекладенця? Пане Тарасе, дуже дякую за ваш час і за розмову. Дякую. І це вам дуже до кавусі, маленький перекладенець. Дякую. І до зустрічі.